Сьогодні сумна дата – 79-ті роковини трагедії у Бабиному Яру. 1941 року, 29 і 30 вересня, нацисти вбили там 34 тисячі людей. Їх обманом заманили до Бабиного Яру і розстріляли з кулеметів. За два тижні жертв було вже 50 тисяч. Загалом же за час війни у Бабиному Яру полягло до 150 тисяч українців. Як прості люди, в основному за релігією юдеї, так і військовополонені. Сьогодні у День пам'яті у Бабиному Яру представили аудіовізуальну інсталяцію, яка передає всю масштабність Голокосту. Захід відвідали представники багатьох конфесій і перші особи держави, зокрема президент Володимир Зеленський. Подробиці в репортажі Оксани Михайлової. Бабин Яр – відомий на весь світ символ Голокосту. Тут, у найдовшому та найглибшому яру столиці, лише за 29 та 30 вересня 41-го року розстріляли понад 30 тисяч євреїв, а за всі роки війни – понад сотню тисяч людей різних національностей. Тому саме тут сьогодні відкрили унікальну інсталяцію. Ці 10 колон символізують загублені душі. Ой, спи, дитя. Пронизливий жіночий голос, майже голосіння, поряд приречені дітлахи. Цими образами режисер постановки Влад Троїцький досягнув неймовірної емоції. Актори в чорному, колони в чорному, бо саме цей колір символізує забуття. Та вже давно час повернутися від забуття до пам'яті, вважає художник. Тож колони символічно оголюють. Це важливо для України, то, що ми відновлюємо пам'ять, даємо должное вот этой трагедии, которая произошла на этом месте 80 лет назад. Колони та подіум під ними зрешечені кулями. І ці отвори від реальних пострілів. Адже до створення їх долучилися й українські спецпризначенці, відкриває секрет художній керівник меморіального центру. Всі вони розстріляні пулями того ж калібру, якими тут в 29-30 сентября були вбиті 34 тисячі євреїв, а потім в основному цим же калібром убивались люди. Але чимала роль в інсталяції саме звуку, бо тут звучать голоси з реальними іменами загиблих. Тут зібрані справді унікальний архів із 19 тисяч імен, які підтверджені імена загиблих у Бабиному Яру. Цей матеріал записаний протягом довгого часу голосами різних людей. Звук лунає із простріляних колон, а ще під подіумом стоїть цілий орган, який додає потужності. Ось тут саме серце інсталяції, саме в цьому місці найкраще чути голоси, які лунають із колон, але здається, що вони всюди сущі. Штейман Сара, 13 років. Загалом над інсталяцією працював великий творчий колектив України, Ізраїлю, Великої Британії, США. І це лише частина того, що приготували творці з меморіального центру. У планах чимало важливих кроків, головний із яких – будівництво на теренах Бабиного Яру, найбільшого музею Голокосту в Східній Європі. В этом месте уже давно, уже много лет пытаются построить здесь мемориал. Я думаю, что это очень важно. К сожалению, постоянно какие-то препятствия. И я надеюсь, что это будет скорости построено. Люди должны не забывать, что произошло здесь. Це має бути в пам'яті усіх, незалежно від національності чи віросповідання. На цьому місці, я б сказав, священному місці, загинуло дуже багато різних національностей. Ми повинні шанувати їхню пам'ять, щоб ніколи цього вже терору не відбувалося в житті нашого українського народу. Пам'ятати задля того, щоб ніколи не повторити. На церемонії відкриття глава держави, спікер парламенту і прем'єр, дипломати, благодійники, представники громадських організацій. І саме у їхній присутності уряд та меморіальний центр Бабин Яр підписали меморандум, який сприятиме належному увічненню трагедії. Це один із перших меморіалів в Україні світового рівня, і як і в будь-якій країні, вони створюються разом із державою, у співпраці з державою, тому ми раді, що ми підписали меморандум про співробітництво і будемо працювати пліч-о-пліч з державою в розбудові меморіал. А відкрита інсталяція – один із кроків до головної мети. Тож усі охочі можуть прийти сюди 7 днів на тиждень цілодобово і теж повернутися від забуття до пам'яті. Оксана Михайлова та Микола Зуценко. Факти ICTV.